яку будуть мати пенсію люди, які ще на неї поки що не вийшли. Це таке, як я, да? Тобто ми будемо говорити про те, чи будуть мати люди пенсії через 20 років, коли, наприклад, я вийду на пенсію. Ну так, трошки приписала собі кілька років. Наша Настя Поя для початку, для того, щоб ми, в принципі, зрозуміли, про що говоримо. Наша Настя Поя спитала на вулицях Києва у пенсіонерів, чи вистачає їм грошей зараз, от тих, що зараз сплачує держава. Давайте почуємо, що відповіли люди. Чи вам подобається ваша пенсія? Чи вона вас влаштовує? Нет. Вот я сейчас иду за лекарством. Я не знаю, сколько мне придется уплатить денег. Полпенсии или пенсию всю? Мене влаштовує. На пенсию 4 тысячи. Казалось бы, вона непогана. Я задоволений такою пенсією. Космічні ціни. Ну, яка у нас пенсія? Ну, до 3 тисяч. І все. От просто до сліз жалко народ, тому що просто іздіваються. От просто іздівательство. Мене устраиває. Ну, что у меня хорошая пенсия. Нет. Чому? Маленькая. Скільки років ви пропрацювали? Який стаж у вас? 39. Яка має бути пенсія, на ваш погляд? Ну, скажем, 1007. Конечно, нет. Чому? Ну, потому что у меня пенсия 2800, а стаж уже 40 лет. А за квартиру платить много. То есть, если бы не дети, мы не смогли бы выжить, конечно. Наша моя пенсия, можно сказать, средняя. Чи вистачає вам її? Чи влаштовує вона вас? Мені вистачає. У мене є ще син, тому мені вистачає моєї пенсії. Ви о чому говорите, дівчата? Навіть не треба це озвучувати. Ми просто нищі і нещасні. Як це вистачає? От у мене за отоплення 1300 86 гривень только за одно отопление, а я живой человек. Мне надо и электроэнергию, мне нужно и горячую холодную воду, мне нужно и телевизор посмотреть, и домофон мне нужен, чтобы никто мне не стучал, а позвонили. Вот так, Доця, мы плохо живем. Спросите любой бабки, это наказание. 631,50 оставила денег в аптеке. Это еще не все ж лекарство, миленькое. Вистачить коштів прожити до кінця місяця? Ой, где там хватит? Конечно, нет. Ну, а тепер подивимося, якщо не розраховувати на оцю державну пенсію, то як можна накопичити на старість? Кілька методів підібрала для вас та ж сама наша Анастасія Поя. Пенсійний депозитний рахунок – метод, який забезпечує сталий дохід протягом певного періоду. Юристка Ірина Галета називає його найпоширенішим. Ти відкриваєш рахунок банку і кладеш, скільки ти можеш зі своєї зарплати. Ти можеш будь-яку суму і можеш, коли ти захочеш, поповнювати свій рахунок. Серед переваг також називають те, що вкладник буде мати доступ до своїх грошей і в будь-який момент зможе їх зняти. Не потрібно якби обирати один банк і класти в банк саме велику суму грошей, а потрібно вибрати декілька банківських установ і відкладати по декілька вкладів, не робити одну суму. Щоб тоді, у випадку, коли буде ліквідований банк, людина зможе завдяки фонду гарантування вкладів все ж таки отримати свої кошти. Ефективний, але більш складний метод, кажуть юристи, це довгострокове страхування життя з довічними пенсійними виплатами. Протягом деякого часу людина сплачує внески, на які нараховується дохід. А після досягнення пенсійного віку починаються довічні виплати за рахунок накопичених коштів. Тобі нараховуються відсотки. І ти протягом 20-30 років відраховуєш сюди в страхову, чи як там їхній фонд називається, і ця вже страхова, така як інститут, вона шукає активи, куди можна вложити ці кошти, вкладає кошти людей і від цього має прибуток. Третій метод страхування – це пенсійні накопичення в недержавних пенсійних фондах. Сутність полягає в тому, що фонд збирає пенсійні внески та інвестує їх у активи. А весь чистий прибуток від такого інвестування зараховується на персональний рахунок учасників. В чому різниця між банківськими вкладами? Що в банківські вклади ти можеш забрати гроші достроково, або можеш
покласти гроші на якийсь там період, так? А от саме в недержавні фонди ти заключаєш договір і ти, ну, не маєш доступу до своїх коштів. Ти отримуєш менший відсоток і ти кладеш довгостроково, і ти не можеш бути впевнений, що ця страхова компанія буде існувати до того часу, поки тобі виходити на пенсію. Анастасія Пояс, Суспільна студія. Ну і далі на цю тему говоримо із експертом. Юрій Ганущак на зв'язку з нами, експерт реанімаційного пакету реформ. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день. Пане Юрію, кому точно не вистачить пенсії? Тобто скільки років зараз має бути українцеві от цього року для того, щоб він уже почав собі відкладати на пенсію, бо не отримує державної? Давайте до сюжету, який був попередній. От все це активна позиція людей відкладати свої гроші. Так от ця активна частина людей – це приблизно 5-10% раз. І друга, вона матиме ефект, от прораховано так, що якщо ти маєш поточну заробітну плату не менше $700, от тоді вже може бути відкладення коштів на свою пенсію. Але по суті це аналогічно тому, що було до введення обов'язкового державного страхування, тобто десь до кінця 19 століття. Тобто це було накопичення у вигляді скарбів. Ці скарби, які знаходяться, це відкладення людей на старість. Тому що тоді фактично пенсійних систем не було, тоді працював принцип трьох поколінь. Тобто батько утримував перестарілих своїх батьків, показував приклад своїм дітям, дітей, як правило, було багато, і старший син зобов'язувався утримувати свого батька, ну і відповідно так далі. Після, так от, скарби – це всі заощадження людей, які не мали дітей. Відповідно, вони відкладали на старість, точніше, на немічність у старості. Тому що, що це таке фактично страхування? Це страхування від того, що ти не можеш заробляти собі на життя, коли ти немічний у старості. І якраз в кінці 19 століття виникли системи вже державного страхування. Чому? Тому що, ну, коли людям дають право голосувати, то в першу чергу людина забуває те, що він не відкладав на старість. І діти його не утримують, і тому потрібно задовольнити якийсь рівень життя оцих старших людей, щоб вони проголосували за державу як таку. Щоб не проголосували за тих, хто, ну, розвалить цю державу, популісти до найвищого рівня. Так от, розрахунок такий, що для того, щоб людина в старості не пішла, як кажуть, палити сільраду, ну реально голосувати за популістів, так званий коефіцієнт заміщення, тобто рівень твоєї пенсії до твоєї зарплати, до тої, з якої ти пішов, був не менше ніж 40%. У нас 0,33. Тобто країна приречена на загибель. Чому 0,33? Тому що в 16-му році Яресько, пам'ятаєте, була така міністра? Так, фінансів. Фінансів. Вона пішла, яка на зустріч бізнесу і зменшила вдвічі ЄСВ. Ну, очевидно, що якщо був зменшений вдвічі, то і виплати пенсійні теж мають бути зараз. Це фактично пенсійний фонд іде 18,5% з 22 ЄСВ. Ну, це крах держави. Пане тобто, Юрію, а от було, давайте, щоб до краху не дійшло. Дайте я все-таки вас перепитаю. От мені 45-700 доларів зарплати я маю. Мені вже відкладати, чи я ще можу розраховувати на пенсію? Якщо ви працюєте в чисту, то ваша пенсія буде десь на рівні оцих 30% від вашого заробітку. Ви зобов'язані відкладати. А, відкладати. Тому що ви себе будете відчувати, це ж не, подивіться, який спектр думок. Комусь вистачає 7 тисяч. Так, так. Бо
комусь 7 тисяч це взагалі не гроші. Гроші насправді завжди мало. Пане Юрій, більше до нашого сьогодення. Кілька днів... Психологічне. Зрозуміло. Дивіться, у нас нині діє солідарна система, коли ми всі, у нас у всіх трошки відбирають, а потім розділять на всіх, але вже давно говорять про запровадження накопичувальної системи, де за кожним закріплюються ті гроші, які саме в нього відрахували. І буквально кілька днів тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив про те, що вже в цьому році він сподівається, що в Україні буде запроваджена накопичувальна система. Скажіть, будь ласка, чи мали можливість ознайомитися з тими законопроектами, які зараз в Україні існують, чи той варіант накопичувальної системи, яку хочуть запровадити, чи він в Україні спрацює? Ні, не спрацює. Від неї відмовляються в усіх країнах світу. Чисто накопичувальна система, тобто це коли тебе заставляють віддавати гроші, не добровільно, а заставляють віддавати гроші в страхову компанію, яка має вкласти ці гроші у прибутковий вище рівня інфляції якийсь проект, і це все на 100 років мінімум. Так от так не буває, тому що глобальні кризи кожні 20 років. І от такі накопичення, вони згоріли в Казахстані, в Росії, в Польщі. Фактично тільки дві країни в Європі – це Нідерланди і Швейцарія. Вони мали плюс від оцих довгострокових накопичень. І тільки через те, що вони вкладалися в корпоративні за місцем, де проживає людина. Тобто людина фактично ставала акціонером. Тому чисто накопичувальна добровільна – це працююча річ. Але я ще раз кажу, це тільки для активних людей. Для пасивних більше в країнах Європи пішли на умовно накопичувальну систему. Це умовно як? Накопичувальна система – це коли ваші індивідуальні рахунки, і на ці індивідуальні рахунки йдуть ваші накопичення, які ви робите в обов'язковому порядку шляхом от того самого ЄСВ. І вони індексуються по рівню зарплати середньої. Це, до речі, і зараз це робиться. Але ж ви про це не знаєте. Чому не знаєте? Тому що перша позиція, от ми залишилися єдиною країною Європи, де ці відрахування платить роботодавець, а не людина, крім ФОПів. Пане Юрій, чи можлива якась гібридна система? От, наприклад, пані Третьякова, яка очолює відповідний комітет, пані Галина Третьякова, говорила про те, що такий компромісний варіант, коли з ЄСВ, наприклад, виплачують в солідарну систему, йдуть гроші, але, наприклад, 2% від ЄСВ ще йде окремо в накопичувальну систему. Тобто гібридно і туди, діє і та система. Не працююча модель. Я ще раз кажу, от слово солідарна, реально, воно ніби як проклята річ. Умовно накопичувальна – це зі своєї сторони це солідарне в розумінні того, що твої гроші, які ти зараз платиш на свій умовний рахунок, обліковий рахунок, вони реально з коліс йдуть на виплату нинішнім пенсіонерам. Так. В цьому вона схожа на солідарну систему. Але це те, що це твій рахунок, який індексується, оце елемент накопичувальний. Чисто накопичувальна – це коли те, що ти передав, кидається у бізнес, і величезні кошти йдуть на обслуговування, щоб не вкрали ці гроші, щоб не вклали у сміттєві цінні папери, як це було, допустимо, в Болгарії. Тому вона дуже дорога накопичувальна система. Україна – це остання країна в світі, де страховики хочуть заробити на пенсійному забезпеченні. Всі відмовляються від накопичування. Ті ж самі Чилі, от пам'ятаєте, дуже хвалили. Так от після того, як почали переживати, після 80 років, а розрахунок було 80, а народ почав переживати. Не було що оплатити. Тому що система розрахована була таким чином, що померла людина, те, що до середнього статистичного життя пенсіонера, почали віддавати родичам.
А як платити? Звідки платити тим, хто пережив цей вік? Тому що середній – це половина дожили, половина пережили. Зрозуміло. І пане Юрій, тоді дуже коротко підсумовуючи, лишити все, як є, тільки збільшити розмір ЄСВ? Ні. Перейти на умовно накопичувальну систему. Перша позиція – це зробити брутизацію, тобто перетворити ЄСВ на не податок на роботодавців, а не відрахування від людей. Друга, звичайно, це зробити, ну, скажімо так, гнучким відрахування. І не ЄСВ, а чисто пенсійний фонд. Всі інші фонди відняти, тому що вони мають зовсім іншу природу. Має бути гнучкий в розумінні того, що до тих пір, поки людина не має дітей, які можуть підстрахувати в старості, вона платить багато. 35% в Сполучених Штатах. Якщо ти маєш дітей, то тоді платиш менше, тому що діти підстрахують тебе в старості. Якщо діти бувають різними. Да, діти бувають різними, це точно. Вибачте, але людина, ці гроші, яка не заплатить як ЄСВ, вона вкладе в дітей. Це справедливо. І тоді суспільство реально тоді, навіть якщо діти десь там не підтримують і так далі, суспільство розуміє, що ці діти принаймні вони роблять ВВП для держави. І людина вкладала в цих дітей. Тобто це справедливо. А якщо ти не завів дітей, то ти втратив на себе особисто, вибачай, тоді не вимагай від держави, щоб тебе в старості підтримувала ця держава. Зрозуміло. Тоді більше. Дякуємо вам, пане Юрію, за цю... Ще й демографію покращимо. Да, вийшло би так. Дякую вам за ці пояснення. Спасибі, Юрій Ганущак, експерт реанімаційного пакету реформ. З ним говорили про пенсію і майбутнє пенсійне забезпечення українців.